А у нас фінал. І в ньому 6 нульових та покоління Z. Івано-Франківськ проти Тлумача. Нічогенька така географія. В грі її теж чимало. І музика є. Бо там не люблять цей звук. Отакі от греки нехороші люди. Ну, бо там на Волинках в Шотландії грають. Единбург. Бо там на Волинках в Шотландії грають, дайте навгадаю. Питання цікаві, ведучий веселий, команди досвідчені. І я не питатиму, звідки вони про це знають. На нашу думку, це сон. Ні, це не сон. Це фінал шкільної ліги програми «Ігри інтелекту». Субота, 13 квітня, 21.20 та неділя, 14 квітня, 10.20. «Ігри інтелекту». Розумні для розумних.